Моє вітання, ви дивитеся АТВ. Сьогодні в проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо з директором департаменту комунікації та інформаційної політики Антоніною Коган. Пані Антоніно, ми вас вітаємо. І саме сьогодні хочеться поговорити про те, як все ж таки через ваш департамент влада комунікує з громадськістю, да, з населенням міста Суми. Дуже багато проєктів, дуже багато зон відповідальності, з якими займається саме ваш департамент. Ну і сьогодні в мене перше питання стосовно такого цікавого поняття, як інтеркультурність. А нині місто активно впроваджує цю політику. От саме про що це, да? Щоб сумчани зрозуміли, як це політика інтеркультурності в Сумах. 1 березня, уже 3 роки тому, у 2016 році, сумський міський голова підписав із представником Ради Європи меморандум про співпрацю, і таким чином місто заявило про себе як місто, яке провадить політику інтеркультурності. Протягом 3 років ми напрацювали чимало позитивних практик, якими ми обмінювалися із координаторами мережі, до якої війшло всього-навсього 6 міст. 6 міст – це Мелітополь, Вінниця, Одеса, Луцьк, Павлоград і Суми. Наші наміри співпали із написанням стратегії розвитку міста Суми до 2027 року. Тобто, як прийшли ми вже до такої спільної думки під час наради, коли приїжджала представник Ради Європи Ксенія Рубікондо, вона координатор мережі і міжнародний експерт, прийшли до такої думки, що розділ інтеркультурності буде розділом стратегії, не окремою стратегією, вона контекстуально впишеться у загальний той політичний документ, який зараз готується щодо розвитку міста до 2027 року. Питання, що таке інтеркультурність? Інтеркультурність – це політика, яку впроваджує міська влада, розвиваючи транспорт, громадський транспорт, розвиваючи, скажімо, мережу громадського харчування, освіту, культуру, медицину, інфраструктуру міста і так далі. Тобто, людям інших етнічних національностей, інших культур вони повинні комфортно відчувати себе в нашому місті. Наприклад, зупинки громадського транспорту, от я вже запропонувала, дублювати англійською мовою. У нас 3 вищих навчальних заклади функціонує в місті Суми, де навчаються іноземці. Так, тільки в університеті державному близько 1700 іноземців із 50 країн світу. У нас в Сумах мешкає понад 40 національностей і національних меншин, які також мають комфортно себе почувати у різних середовищах, тобто формуючи публічний простір, формуючи заклади громадського харчування. Ми повинні не забувати, що крім українців, тут є люди інших національностей, і вони так само повинні комфортно себе почувати поруч з нами. Вони повинні реалізовувати свої можливості, здібності, свої пропозиції у розвитку міста, бо вони вже стали сумчанами, вони багато років тут живуть, скажімо, або ж залишаються, наприклад, як студенти, залишаються тут, проростають тут корінням, розвивають тут бізнес і так само стають сумчанами, але вони повинні себе тут проявляти. І на нараді, написання стратегії інтеркультурності, на якою ми зараз працюємо, вона передбачає 3 етапи. Індекс інтеркультурності нам допомагали виводити експерти і іноземні експерти Ради Європи. Потім ми провели тест інтеркультурного громадянства. Ми провели тест, який показав, як сумчани ставляться до представників інших національностей, переселенців, тимчасово переселених осіб і так далі, які мешкають із ними. Яке ставлення сумчан? Ставлення різне. Наприклад, нас зацікавило те, що, наприклад, не хотіли би сумчани бачити вчителями людей інших національностей. Тобто, якісь культурні традиції, наприклад, якісь певні моменти хотілося б, щоб привносили у культуру виховання все-таки українці, безпосередньо українці. Але цікаво, що сумчани завжди готові прийти на допомогу, якщо, наприклад, хтось би із представників національних меншин або іноземці потрапили у біду, сумчани всі одностайно написали, ті, хто були опитані, що так, ми прийдемо на допомогу. Тобто сумчани відкриті у своїй політиці, у своєму ставленні. Тобто у нас є гарний ресурс, гарна платформа для нашої співпраці. Отже, індекс інтеркультурності у нас уже є, профіль громади у нас уже є, і нам тепер зараз треба напрацювати SWOT-аналіз. Кожен сумчанин може зі своєю електронною петицією, пропозицією, да, от звернутися до влади. От як взагалі працює цей механізм і як часто в такий спосіб сумчани все ж таки намагаються зв'язатися з владою і отримати відповіді на свої питання?
Єдина система місцевих петицій, адаптована до нашого сайту. Для того, щоб подати петицію, потрібно зареєструватися, сформулювати чітко петицію, хоча в цьому є питання до сумчан, бо часом формулювання петицій нагадують більше листування, вони досить такі розлогі. І подати цю петицію. Петиція розглядається, якщо вона набирає голоси протягом 45 днів, петиція повинна набрати 250 голосів. От, і це досить такий і короткий стислий час, і невелика кількість голосів, на яку все-таки пішли депутати. Ми пропонували збільшити кількість голосів і час набирання голосів, але залишили поки що так. І від того моменту, коли вже петиція набрала необхідних 250 голосів, протягом 10-денного терміну влада повинна дати відповідь на цю петицію. Тобто будь-хто може звернутися з такою петицією? Так, звичайно, будь-який сумчанин. Абсолютно будь-який сумчанин. В 2018 році через єдину систему місцевих петицій надійшло 523 петиції. І якщо, я хочу зауважити, якщо раніше громадськість якось давала нам, закидала претензії, що багато петицій було відхилено, скажімо, за тих чи інших умов, то минулого року під особистий контроль я взяла питання публікації петицій. Чи ми дотримуємося чітко зараз положення про петиції і відхиляються тільки ті петиції, якщо вони були повторювані, і якщо петиції не підпадають під компетенцію органів місцевого самоврядування. Деякі петиції були дуже вузького значення, скажімо, стосувалися тільки одного будинку, вони такі були локальні, не мали суспільного значення для міста. І тому ми пропонували людям просто оформити його як звернення, і такі петиції розглядаються як звернення. Пані Антоніна, а взагалі от які найчастіше звернення через систему електронних петицій надходять? Найбільш поширені, скажімо так. Найбільш поширеними темами є теми громадського транспорту, благоустрою міста, комунального та дорожнього господарства, будівництва, реклами. Дуже багато петицій щодо нових маршрутів транспорту. Уже в цьому році, наприклад, я хотіла б сказати, що були звернення, якщо ви пам'ятаєте, ми спостерігаємо таку картину, що щойно петиція опублікована, уже десь у соцмережах, на інтернет-сайтах з'являється інформація, що сумчани вимагають або просять того-то. Наприклад, вирішення тих чи інших питань. От, наприклад, щодо залишити зупинку на вимогу та регульований пішохід біля проспекту Лужб, біля торгового центру «Лавина». Петиція набрала за 3 дні необхідну кількість голосів. Не за 45 днів, так як передбачено положенням, за 3 дні. Тобто, наскільки вона була резонансна, наскільки вона стосувалася великої кількості людей, що протягом 3 днів ця петиція, те саме було і з забудовою історичної частини Сум театральної площі. Так само протягом 3 днів петиція набрала необхідну кількість голосів. Щодо ремонту 4-ї школи була петиція протягом 5 днів. Тобто такі питання, які стосуються більшої кількості населення, які вже є резонансними, які довго не вирішувані, вони дійсно набирають голоси і вирішуються. До речі, я хотіла сказати, що виконавчим комітетом Сумської міської ради було розглянуто 27 електронних петицій. Це вже були винесені рішення виконавчого комітету і одержали підтримку 13 петицій за минулий рік. Минулого року в Сумах прийняли програму сприяння розвитку громадянського суспільства. Да, от що це за програма, хто є її ініціатором, які заходи передбачені в цій програмі, для кого вона? Я б одразу сказала, що дуже багатостраждальна програма. Ми протягом всього 17, вона була написана ще в 17-му році. Протягом 17-го року ми так і не змогли її прийняти. І потім дійсно ми вже зрозуміли, чому. От ми до депутатського корпусу зверталися, скільки разів пояснювали вже на сесіях, під час сесії все. А потім самі зрозуміли свою помилку, тому що програма, хоча нам здавалося, що ми спілкувалися і враховували потреби там громади, да? Але програма не пройшла громадське обговорення. І тільки після того, як було кілька етапів громадського обговорення, коли ми врахували кожен нюанс, кожен пункт програми, особливо таким великим каменем спотикання був пункт щодо програми проєктів, на які виділяється фінансування із міського бюджету саме в галузі розвитку громадянського суспільства. Тільки тоді, коли ми з'ясували всі нюанси, які гальмували прийняття цієї програми, ми виділили окремо, ми зробили таку схему,
Шевченкою наочно, якби було видно всім депутатам і громадськості, заходи, які проводяться без фінансування, і заходи, на які потребують фінансування. До речі, програма небагатовартісна абсолютно. Якщо у нас на один захід, скажімо, в місті там іде до 300 тисяч, то вся програма на рік 400 з невеличким хвостиком тисяч. От, а решту заходів ми проводимо, будемо проводити без коштів на фінансування. На проекти ми винайшли внутрішні резерви і збільшили із 100 тисяч попередньо, так як ми пропонували, 200 тисяч виділяється на проекти інститутів громадянського суспільства. Але ці проекти ми мали подати оголошення і зібрати ще до початку бюджетного року. Тому зараз ми, от якраз з сьогоднішнього дня, починається збір проектів, який триватиме до 8 серпня проєктів громадянського суспільства на 2020 рік. І коли припиниться збір проєктів, за 15 днів після прийняття бюджету ми подаємо ці проєкти на затвердження. Тобто у громади є шанс і розвивати громадянське суспільство. Ми користуємося тим положенням, яке діє зараз щодо проєктів у галузі молодіжної політики, і по галузі розвитку громадянського суспільства такі проєкти будемо проводити вперше. На що очікуєте? Від запровадження програми, від реалізації. Це в першу чергу консолідація інститутів громадянського суспільства, налагодження комунікації із владою для того, щоб приймати конструктивні рішення, спільні конструктивні рішення. Третє – це підвищення освітнього рівня. І, скажімо, об'єднання зусиль влади і громади задля розвитку міста – це в першу чергу. Зараз не тільки в Україні, ми багато говоримо про залучення громади до процесу прийняття рішень. Прийняття рішень не тоді вже, коли рішення сформовані, а на початкових процесах, коли тільки формується, як ми говоримо, порядок денний. І от нещодавно ми провели консультації з громадськістю щодо ремонту скверу Шевченка. І, знаєте, я вислухала також багато думок громади щодо того, що вже укладена угода, що вже підписані там угоди із виконавцем. Ні, ми вплинули на ситуацію, і зараз буде зовсім інший підхід до ремонту сквера. Тобто я хочу сказати, що сила громади є і вплив на владу є, але хотілося б, щоб ми були не конкурентами, щоб ми були не антагоністами, щоб ми були однодумцями, партнерами у розвитку міста. І тільки спільно будуть народжуватися ті ефективні рішення, які будуть задовольняти і владу, і громаду. А ви говорили, що саме проєкт розвитку громадянського суспільства починали писати ще там у 17-му році. Саме у 17-му році був започаткований проєкт «Я сумчанин». Ми знаємо, що проєкт був досить ефективний, да? Він мав такий суспільний резонанс, такий позитивний, я б сказала, суспільний резонанс. Все ж таки, задля чого? І головне покликання цього проєкту, да, от «Я сумчанин», і чи має він реалізовуватися надалі? З задоволенням розкажу про цей проєкт, бо дійсно це той проєкт, який покликаний не забувати про кожного громадянина. Не говорити про громаду в цілому, а про кожну людину, про кожну особистість, яка мешкає в місті Суми. Бо і тротуари, і дороги ми ремонтуємо задля кого? Задля кожної особистості, яка мешкає в місті Суми. От проєкт «Я сумчанин» підкреслює особливості, таланти, ставлення до роботи, принципи, життєву позицію кожного із громадян. Проєкт реалізовувався в кількох напрямках. Скажімо, ми почали із зовнішньої реклами, і всі пам'ятають борди, на які були зображені фахівці різних галузей. Це були і лікарі, і вчителі, і атошники, це були і військові, які були кращими в професії. Був такий яскравий слоган, фото, яке привертало до себе увагу. І всі цікавилися, хто це. Один у одного перепитували, потім цікавилися десь в мережах, більше цікавилися про цю людину і так далі. Наступне була така акція «До Дня захисника України». Ми дали борди із зображенням військових трьох поколінь. Це також вплинуло, мало гарний позитивний резонанс.
було випущено багато брендової продукції під брендом «Суми, місто, яке я люблю». І ця брендова продукція, знаєте, вона начебто така, на перший погляд, незначна робота, але вона помітна тоді, коли до нас приїздять гості, коли ми даруємо подарунки з цим брендом. Уже теплота наших сердець передається тим людям, які везуть наші подарунки в інші міста і згадують потім доброю згадкою про Суми. Ми випустили книгу, першу книгу, це проєкту, я називаю не книгу, це проєкт, збірка нарисів про сумчан. Це була надзвичайна книга про надзвичайних особистостей, з яким, про яких можна говорити і писати дуже багато. Це знову ж таки були скульптор, музикант, спортсмен, меценат, лікар, педагог, рятувальник, це був військовий капелан, це були ті люди, які самовіддано працюють. Вони поруч з нами, і ми їх, можливо, знаємо, не помічаємо. Не помічаємо, так. Ми десь, кожен живе в своєму світі невеличкому, і ми не помічаємо, що поруч з нами значні постаті. От вони просто начебто виконують свою роботу, а за тим їхні надзвичайні таланти, їхня надзвичайна відданість місту, своїй роботі, яка прославляє наше місто на всіх рівнях. А далі? Продовження буде проєкту? Продовження, звичайно ж, буде. У нас вже є пропозиція, знову ж таки, коли приїжджала до нас Ксенія Рубікондо, координатор мережі, інтеркультурної мережі, вона зацікавилася цим проєктом і запропонувала нам розглянути можливість продовжити проєкт щодо людей інших національностей, які стали сумчанами, які мешкають в місті Суми. Це один варіант. І інший, хотілося б уславити в такому книзі, в такому виданні наших спортсменів. Сумщина дуже багата на спортивні таланти. Сумщина має неймовірну спортивну базу для того, щоб ці таланти розвивалися. Але тут щось унікальне. У нас народжується дійсно великий спортсмен. І тут щось дійсно на цій землі у нас такий, знаєте, вона плодовита. Ви, міський голова, наголошуєте на тому, що міська влада має бути прозорою, вона є прозорою. Да? Рівнем для того, щоб якось засвідчити це, і дійсно працює офіційний сайт Сумської міської ради. Ви знаєте, декілька було різних там думок, хтось там нарікав там на роботу сайту, комусь там подобається, не подобається. А взагалі, чи є сьогодні от статистика, як часто сумчани, там люди з інших міст, з інших регіонів заходять на сайт Сумської міської ради, що вони там можуть побачити? От є статистика, скільки там переглядів, скільки є користувачів сайту? Так, я хочу сказати, що так, я була одна із ініціаторів розробки нового сайту. Як і все нове, ми пережили багато таких, знаєте, непростих моментів, думок, оцінок і так далі. Але сайт працює, сайт адаптований до мобільної версії. Це головне, чого не вистачало. Ну, одне із головних критеріїв, яких не вистачало старому сайту. Старий сайт також вже все-таки віджив і треба було його оновити. Наш сайт відвідує щодня понад 3 тисячі відвідувачів. За 2018 рік було розміщено понад 10 тисяч новин. Тільки новин. За рівнем наповнюваності документів обов'язкових для оприлюднення, наш інформаційний портал посів перше місце серед веб-ресурсів обласних центрів. Враховувалися всі моменти, і матеріали сесії, матеріали засідань виконавчих комітетів, рішення, пропозиції, проекти і так далі, і так далі. Тобто наш сайт зайняв в рейтингу серед обласних центрів, посів перше місце за наповнюваності. Більше того, якщо ми вже заговорили за прозорість, Суми другий рік поспіль очолили рейтинг прозорості 50 найбільших міст України, складений Словацьким інститутом економічних і соціальних реформ разом з Міжнародним центром перспективних досліджень. Також враховувалися дуже багато показників, і ми підвищили попередній минулорічний результат на 8,5%, і з рівнем транспарентності А місто Суми посіло першу сходинку. Більше того, у 2018 році Суми посіли перше місце у забезпеченні доступу до публічної інформації. Ми отримали диплом. Також протягом року нас моніторили
з багатьох моментів і щодо надання повноти інформації, і щодо дотримання термінів. Тобто за доступом до публічної інформації ми також посідаємо перше місце. І ще один момент, Суми також очолили рейтинг за результатами моніторингу публічності процесу прийняття місцевих бюджетів. І це вже також не перший раз. Тобто прийняття місцевого бюджету, прийняттю місцевого бюджету передує публічне обговорення, громадське обговорення, консультації з громадськості, електронні консультації з громадськості. І тільки після громадського обговорення, після врахування думки громадськості приймається бюджет. Тобто за прозорістю міського бюджету ми також вдруге посідаємо чільні місця в Україні. А щодо офіційного сайту, чи є в перспективі плани щодо оновлення, розширення, наповнення якихось окремих розділів саме на сайті? Це живий організм, який потребує постійного оновлення і вдосконалення. Будемо, звичайно, над цим працювати. Чого б мені хотілося найбільше, щоб все-таки влада і громада стали партнерами. В усіх питаннях. В усіх питаннях. Стали партнерами. І тоді, коли рішення будуть прийматися спільно, вони дійсно будуть йти на користь громаді. Це таке більше. Зараз ми тільки на початках цього етапу, і часом доводиться, навіть мені, часом доводиться переконувати в тому, що потрібно зробити ту чи іншу дію, об'єднати. І хочеться дійсно наблизити той місточок, зробити таким коротким місточком, щоб його тільки одним кроком переступити один до одного і знайти спільну мову громаді і владі. І тоді рішення будуть оптимальні, вони не будуть відірвані від життя і вони не будуть мати негативного резонансу, а тільки позитивні, тільки на користь позитивні відгуки. Так.